Остап Дроздов є з нами, телеведучий, журналіст, письменник, блогер. Вітаємо вас, пане Остапе. Є світло у вас, і це вже добре. Так, я якраз потрапив на той проміжок, що є, якраз з'явилося годинку тому. Це прекрасно, що можемо поспілкуватися. Остапе, хочемо говорити якраз про статтю Залужного, так, яку багато зараз всі обговорюють. Ви, характеризуючи те, що там написано десь в своєму пості у Фейсбуці, написали, що це така твереза оцінка ситуації. І основний аспект, про що хотів нам сказати Залужний, що буде ось це повторне вторгнення, до нього треба готуватися. І разом з тим, ви якоюсь мірою критикуєте тих спікерів, зокрема Офісу Президента, які нас заспокоювали частково, казали, що все там швидко завершиться за 2-3 тижні. Такі речі ми теж чули на початку повномасштабного вторгнення. А скажіть, будь ласка, от в чому, ну, тобто, їхню мету ми, в принципі, розуміємо, що вони хотіли зробити, так, не сіяти паніку поміж людей, щоб всі залишалися в якомусь такому, такому рівному стані. Але в чому небезпека, на вашу думку, ось тих меседжів, які звучали в перші місяці і які продовжують нам давати, зокрема, з Офісу Президента? І тут зараз не про те, що ми хочемо якимось чином критикувати владу. Ми хочемо розбиратися в тому, що для нас добре, а що не добре. Тому що ми все-таки точно розуміємо, що ми не Росія, і в нас так не буде, як в них. Ну, от ви кажете, що ви розумієте, що мали на меті ті люди, які муркітливим голосом заколисували людей в найважчі дні, коли потрібна була найвища мобілізація і найвищий тонус. А я не розумію. Я не сприймаю жодного з пояснень, мовляв, українців треба було заспокоювати. Я хочу сказати, що для того, аби хтось заспокоювався, існують аптеки або навіть мережа аптек. І в кожному відділі, навіть без рецепта, можна собі було придбати заспокійливий засіб. І він мав би називатися якось новопасид або гліцесид, але не речник Офісу Президента і не якісь інші таємні радники. І я насправді не розумію, навіщо взагалі дискутувати на тему корисності чи некорисності брехні. Тому що на превеликий жаль, коли ми говоримо про вже заднім числом про всю цю ідеологію заспокоєнь постійних, постійного підтакування, постійного заколисування, то насправді це ж не було від незнання. Це не було видавання бажаного за дійсне. Ну, тобто 2-3 тижні вже закінчиться. В Росії взагалі в травні не буде жодної ракети. До літа вже все буде добре. І це ж ви ж верніться на початок війни, і це от постійно було, постійно з кожної праски це лунало. Я вважаю, що це, власне, був свідомий обман. І коли мені би прикро за людей, яким це потрібно було. Тому що я більш ніж впевнений. Я не те, що більш ніж впевнений, я просто даю 500 і 1000%, що кожен українець, який себе асоціює і відчуває частинкою цієї скривавленої землі, не потребував брехні, обману і безпідставних заспокоєнь. Я не кажу нагнітати, і це не потрібно було. Але ми є доросла нація, я постійно так це відчуваю. Ми є достатньо доросле суспільство, яке в умовах стресу проявило себе, ну, просто планетарно. І я би дуже, власне, хотів, аби так само якраз і речники, які уповноважені були. А коли цих речників я побачив перші дні війни, то я, чесно кажучи, був мало не по силі. Тому що я побачив, що з народом в найважчий час історії говорять найменш достойні люди, які до того не заслуговують абсолютно нічим, не є компетентними в умовах військових і так далі.
І коли я побачив список тих спікерів, які своїм муркітливим баритоном заспокоювали людей і їм вішали щось на вуха, щоб вони, я не знаю що, вони б і так нікуди не втікали, вони б не складали руки, вони б не впадали б в психіатричні лікарні, вони б все одно адаптувалися до тої дійсності, яка їх все одно би окутила. От коли я побачив цей список дуже недостойних людей, то якраз які мали таке гегемонне монопольне право взагалі говорити з суспільством, суспільством, яке від них на голів 10 вище було і є, то, власне, я не зрозумів цього всього і досі не розумію. Я вважаю, що в умовах війни оці зайві розслабони, зайві такі демотивації, вони, мені здається, є більш шкідливі, тому що вони створювали основу і створюють для такої майбутньої, якоїсь такої емоційної ями. Я по собі не можу судити, в мене цього ніколи не було, і я думаю, що у вас не було, і наших глядачів не було. Вони зразу були в тонусі, вони зразу включилися в активну діяльність, їх не треба було, і вони навіть і часу не мали слухати, знаєте, баритони на ніч. Тому ось я все ж таки стою на позиції, що своїм народом, який і так показав вершини самоорганізації, самосвідомості, патріотизму, треба завжди бути чесним, говорити чесно, відверто, без нагнітання, але грамотно казати, що це не 2-3 тижні, а 2-3 покоління. І ви маєте до цього готуватися. І ми всі це пройдемо. І ми все одно це пройдемо, чи ви готові, чи не готові. Це є здорова, зріла розмова з суспільством. Це прерогатива лише державників, державних діячів. А хто далі був на хайпі, хто далі ловив кліки і ловив аплодисменти і підтакував тому, що хотіли почути, а не мусили від державної влади почути. Оце, власне, ця різниця є, і ця різниця стала дуже явно. І якраз тепер, коли ми побачили це інтерв'ю, яке ви згадуєте Залужного, генерала, то ми якраз побачили цю разючу різницю. Разючу різницю компетентної людини, яка знає, що каже, з тим всім, з тою всією ляпотою, яка була від некомпетентних людей, а просто дикторів, від Офісу Президента. І ця різниця є очевидна. Я би дуже хотів, щоб віднині взагалі всю аналітику про війну, всі ті складні речі про війну, прогнозистику про війну і взагалі все компетентне про війну від сьогоднішнього дня озвучували народу, власне, військові. Тому що вони, мені здається, мають найвичерпніше право це робити. І вони точно не будуть бавитися, знаєте, гліцесиди, корвалоли, валідоли. Ну, ми, звісно ж, будемо завжди, от, зокрема, як говорить Великий Львів, раді нашим військовослужбовцям, не завжди є можливість з ними домовитися. Ми це прекрасно розуміємо. Остапе, от, я хочу зачепитися за одну з твоїх тез про те, що війна не на 2-3 тижні, не на 2-3 місяці максимум, а можливо на 2-3 покоління. От я десь для себе також, якщо загалом читати усе, це інтерв'ю Залужного, а ми його і на сайті НТА переклали, опублікували, можете також почитати. Я от десь це для себе і виніс. Ми тому десь зараз і цей заголовок для програми дали, що від Бандери до Залужного. Ми нарешті, от Залужний, мені здається, він прямим текстом, ну не прямим, точніше, перепрошую, не прямим текстом говорить, що держава з столицею Москві, як би вона не називалася, це споконвічний ворог. Ми будемо з ним боротися, боротися і боротися. Будемо відбивати наступи, робити контрнаступи, але будемо знаходитися в стані протистояння. І, мабуть, не варто очікувати, що там зміниться режим. Ну, зміниться режим і що? І далі будуть продовжуватися. Скільки цих режимів з різними царями, генсеками і тепер псевдопрезидентами намагалися знищити Україну? Ви також ще десь це відчули? Чи може щось інше? Так, я відчув це і в перший день війни, і ще до того. Допоки на карті світу існує ця чорна діра імперіалізму, яка всмоктує в себе всі прилеглі до неї, як вона вважає, її рускомірні території, доти ми приречені на це протистояння.
І це насправді є питанням ну, якоїсь такої нормальної тверезої довгострокової візії, тому що будь-які рішення проміжні вони все одно будуть. Їхня вирогідність є достатньо висока. І завжди можна десь трошки на чомусь спинитися. Хтось каже на кордонах 23 лютого, хтось каже на 91-го року. І це все є, як би мовити, така поточна оперативна геополітика. Але стратегічно для нас, як для народу, право якого на самодостатність, на ідентичність, на свою культуру, на свою мову, на свою самобутність і просто на свою державу, постійно оскаржується цим сусідом, очманілим, осатанілим. Ми, як народ, який постійно є уневажнений оцим імперіалістом з Північного Сходу, ми просто приречені йти не по тактичних цілях, а власне по стратегічних. А кожна стратегічна ціль для нас впирається власне в те, що я називаю неіснування ворога. От допоки по праву сторону на карті від нас буде цей імперіаліст, який суверенітет не визнає, кордони не визнає, право бути собою не визнає, доти, власне кажучи, ми і будемо під небезпекою. Тому навіть коли зараз я читаю дуже багато таких вже ну, таких майже остаточних, таких ствердних думок, що для України як держави основною ціллю в цій війні, і нарешті я це почув десь так на місяць 7-8, не швидше, є повернення до кордонів 91. Тобто до кордонів, в яких ми проголошували свою незалежність в 91-му році, то я тут все ж таки смію трошки розчарувати і продовжити ту тему. Бо навіть якщо ми вернемося до кордонів 91, то все одно за кордону цих 91 буде кілька метрів, і там буде стояти артилерійська якась гарнізонна група Росії, і за кордону 91-го року буде все одно сюди посилати і балістичні ракети, і крилаті, і гіперзвукові, і системи залпового вогню, і так далі. Тому, в принципі, ось це насправді і є оця така, ну, вона для когось може якась розпачливо прозвучати, чи дуже гірко, але мені здається, дуже правильна насправді оця крайня точка нашої цілі. Бо дуже часто ми повинні теж собі запитати, а яка наша ціль в цій війні? Не просто відбити. Наша ціль ніколи не зазнавати від Росії таких зазіхань. І, власне, тут не в кордонах справа, а справа в існуванні того ворога, який буде не визнавати кордони будь-які. Чи 91-го року, чи 23 лютого, чи навіть кордони УНР. Тому оця кінцева ціль для нас є такою. Я свідомий того, що, можливо, в нашу історичну оцю таку, той відрізок часу, можливо, ми цього не досягнемо. Тому що розпад і подихання, і це, знаєте, патологоанатомічний оцей от розтин, розкладання того монстра величезної туші, фактично на половину континенту, він може розтягнутися на десятиліття. Безумовно, Росія програє, але вона може програвати десятиліттями. Тобто це може розтягнутися. Але це нічого не міняє, тому що все одно ворог буде послаблюватися. Це не означає, що в мілітарній війні такі дуже кровопролитні будуть 2-3 покоління. Це ж не означає, що ми нон-стоп будемо в дуже кровопролитній війні. Я думаю, там будуть, можливо, різні фази, десь гарячіші, десь не гарячіші. Це буде пом'якшуватися якимись перехідними, такими законсервованими варіантами, передишки, чи, знаєте, як дозаправка пальним. Але ми все одно будемо цей український свій потяг, цей свій локомотив, все ж таки рухати до цієї кінцевої станції, яка називається неіснування Російської Федерації в її імперському вигляді. Бо всі проміжні успіхи на цьому шляху будуть лише зупинками такими постанційними до тої кінцевої мети, яка мусить бути усвідомлена кожним українцем. І насправді це навіть до певної міри навіть заохочує всіх вмикатися в цей процес, не думати, що це вон завтра десь там закінчиться, а перебудовувати себе, тому що на це теж потрібен час. Це дуже багато в себе включає, що означає
перемогти Росію, не будучи Росією. Але це зараз не є темою нашої розмови, то обмежуся лише побажанням пошвидше включитися у цей процес перебудови в довгострокову перспективу. І вона не є абсолютно ані страшною, ані якоюсь там бозна якою. Нормальна перспектива, в якій ми маємо дійти до історичної крапки краху Російської Федерації. Та й все.